Це було чудово. Хороші умови, поле. Після матчу ми повернемось туди, щоб продовжити підготовку до матчу відповіді з Фенербахче. Ми вирішили грати тут, у Польщі, бо знаємо, що нам забезпечена буде підтримка вболівальників. Тут багато українців, тому на нас очікує відмінна атмосфера під час домашнього матчу, що має допомогти нам здобути хороший результат. Некоректно говорити, що я грав проти Жоржа Жезуса. Це команда «Динамо» грала проти команди «Бенфіка». Щодо Жезуса, можу сказати, що це дуже кваліфікований, досвідчений фахівець. Мені імпонує те, як він керує командами, до вподоби його стиль гри. Знаю, що він також добре знає мене. Ми готувалися до цих матчів, виходячи з гри його команди, а також ґрунтуючись на минулорічному нашому протистоянні з його «Бенфікою». Минулого сезону «Бенфіка» під керівництвом Жезуса показала дуже хороший результат. Вони двічі обіграли Барселону. Зазначу, що Фенербахче також дуже хороша команда, яка до цього ж посилилася цього літа досвідченими гравцями. Старшому з новачків Фенербахче 29-30 років. Вони пограли у європейських топ-чемпіонатах. Наприклад, Джошуа Кінг, Лінкольн, Брума, Вільям Арао. Але й у нас дуже хороший колектив, який грає вже близько 2 років разом. Сподіваюся, що моїм гравцям вдасться на час гри забути про ті жахіття, що відбуваються зараз в Україні, і сконцентруватися на грі. Ця гра дуже важлива не лише для нас, не лише для вболівальників «Динамо», а й для народу України, який чекає від нашої команди перемоги. У той час я розумію, що цей матч важливий і для Фенербахче, адже клуб вклав серйозні кошти в команду і чекає на її вихід до групового етапу. Мої думки та почуття неважливі у нинішній ситуації. Усі думки про завтрашній матч, гру «Динамо» та вболівальників команди. Те, що відбувалося за час моєї роботи у Туреччині, це вже історія. Тільки найкращі спогади, оскільки я провів там чимало часу. У мене були дуже хороші стосунки з місцевими вболівальниками. Щоразу, приїжджаючи до Туреччини, я можу бути впевнений, що вболівальники всіх клубів – Галатасарая, Бешикташа, а також Фенербахче – ставитимуться до мене з повагою. І точно з такою самою повагою я буду ставитися до них. Це досить складно. Ми не мали постійного місця базування. Навпаки, ми подорожували Європою в рамках благодійного туру. Він був дуже важливим, оскільки ми таким чином могли згуртувати біженців з України, щоб вони могли відчути себе на трибунах стадіонів частиною нашої родини. Можу лише подякувати своїм підопічним, які грали заради України. Також намагалися у цих поєдинках давати рівноцінну ігрову практику футболістам, щоб вони підійшли до ігор з Фенербахче у хороших кондиціях. Це було непросто, оскільки багато наших хлопців виступали за національні збірні до 15 червня. Їм потрібен був відпочинок, після чого вони приєдналися до нас на тренувальному зборі. 3 матчі нам знадобилося, щоб привести хлопців до спільного знаменника. І 2 з них залишилося для цілеспрямованої підготовки. Вважаю, що на даний момент команда перебуває у дуже хорошій формі.